одразу кілька тем в цій частині будемо обговорювати, дуже важливих тем з нашим гостем. У цій порі це Єгор Чернів, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвитки. Вітаю вас. Перша тема – це, звісно ж, черговий саміт «Кримська платформа». Як політики і урядовці, і представники наших країн-партнерів, союзників вже сьогодні зазначали на урочистому зібранні, що «Кримська платформа» – це не лише ж про території, але й про, в першу чергу, про людей, тому що утиски і кримських татар, і українців, які, власне, там перебувають всі ці роки, це теж дуже важливе питання, а тому це проблема для всього демократичного світу, насправді, дотримання прав людини тощо, ну і, звісно ж, повернення Криму як такого в лоно України. Як в цілому оцінюєте, в принципі, сам формат цього спілкування, наскільки він є результативним, з огляду вже на те, що це вже третя така подія? Ви знаєте, ми бачимо певні заяви вже на сьогоднішній день лідерів країн, і тішить те, що всі, звісно, що говорять про те, що не може бути порушено міжнародне право. Ніхто ніколи не визнає окупацію Криму, ніхто ніколи не визнає територію Криму російською територією. І навіть, я не кажу про наших партнерів і друзів, які абсолютно 100% наші, але і навіть сумніваючися, або, знаєте, ті, хто... Періодично різні сторони займає той самий Ердоган, висловився абсолютно чітко, що Крим – це територія України і має бути повернуто. І якщо говорити не тільки про Кримську платформу, то про територіальну цілісність говорили навіть такі союзники, як союзники Російської Федерації, як Сі Цзіньпінь. І, в принципі, і Моді говорив про те, що має бути територіальна цілісність України і має бути Крим повернено. Тобто ми говоримо про те, що ніхто не буде визнавати порушення міжнародного права. Це, я думаю, що базова така, базовий результат, який ми сьогодні маємо. Ніхто не говорить про те, що хоча ми бачили в різних медіа західних про те, що нам потрібно переглянути свою стратегію перемоги, що нам, можливо, потрібно переглянути... Крим за дужки, ви маєте на увазі? Да, не кордони 91-го року розглядати, але ми бачимо, що сьогодні на рівні лідерів країн ми маємо абсолютне запевнення про те, що не мають бути порушення міжнародне право, і Крим має повернути бути в. Ми здебільшого говоримо в контексті Кримської платформи все ж про європейських лідерів, але ви згадали про лідерів світових, зокрема там і Китай згадали, і Індію, і Реджепа Ердогана. Його, до речі, цитувало видання турецьке агентство Анатолу, і там Ердоган знову ж таки висловлювався, що потрібно дотримуватися там демократичних принципів і прав, і свобод, і повертати, власне, згідно законів, да, території тим країнам, які мають на це право. І от в мене питання, це така вже маленький відступ ліричний, да, як то кажуть. Путін же ж хоче найближчим часом відвідати Туреччину. Там у нього є свої досить дивні умови і кумедні, але це окрема історія щодо там супроводу літаків, винищувачів, значить, і так далі. Не хоче жити в американських готелях, тому що через безпеку переживає свою власну. Але чи може якось Ердоган вплинути на Путіна, хоча б якось, хоча б риторикою, хоча б словом, в частині там... Принаймні, обговорення повернення Криму. Тому що якщо він наполягає на тому, що Крим має бути в Україні, то він має щось і зробити для цього. Я думаю, що Ердоган може навіть не словом вплинути на Путіна, а якщо він виконує вимогу на арешт від МКСу, то і видасть все ж таки Путіна Міжнародному кримінальному суду через ось цей самий запит міжнародний. В чому я дуже сумніваюся, звісно, що він це зробить. І я думаю, що гарантіями основними поїздки Путіна якраз таки є те, що його не видадуть Міжнародному кримінальному суду. Чи може він вплинути? Ми ж розуміємо, що Туреччина, перш за все, це про там балансування між Росією і Україною в угоду власних інтересів. І, в принципі, це нормально. Кожна країна переслідує свої власні інтереси в будь-якій міжнародній політиці. Вплинути на Путіна словами я дуже сумніваюся, що можливо в даному випадку, тому що Путін розуміє, на жаль, тільки слова сили і
Тут зрозуміло. Тоді ще маленьке уточнення. Ви згадали про чи заарештують чи ні. Пам'ятаємо історію з візитом Путіна до Монголії. Карім Хан вже відреагував. Це прокурор МКС Міжнародного кримінального суду сказав, що далі справа за суддями, які будуть вирішувати взагалі-то, яка доля подальше членства Монголії в цій організації. То в такий спосіб, чи може Ердоган ризикувати, що і Туреччину можуть виключити з такої міжнародної організації? Мені, чесно кажучи, не вистачило взагалі міжнародної реакції на дії Монголії, яка порушила в даному випадку припис на арешт від МКС. Ну, умовно кажучи, західному світу, можливо, не до Монголії, але точно проігнорувати таку історію з Туреччиною вони не можуть. Тому я думаю, що тут досить ризикує Ердоган. Так, у нас є ще дуже важлива тема, це, зокрема, в контексті і наших високоповажних гостей, які нині відвідують Київ, адже не лише в контексті саміту «Кримська платформа» зустрічаємо гостей, але так само і по інших стратегічних питаннях, зокрема, безпекових, дозволів, можливо, да, і надання високоточної далекобійного озброєння і можливості бити по Російській Федерації. Я говорю про очільника МЗС Великої Британії, який відвідав, і так само Ентоні Блінкен, держсекретаря Сполучених Штатів, який так само сьогодні в Києві. Я знаю, що, до речі, була новина, що група конгресменів, республіканців зверталася безпосередньо до Джозефа Байдена з таким проханням. А ви безпосередньо знайомі з декотрим з них? Ми про це і просили. Розкажіть про цю історію. Так, як відбувався цей контакт, якою була їх реакція? Ну, ми досить давно знайомі з Майком Тернером, який є головою комітету розвідки Конгресу Сполучених Штатів. І він не перше пише за нашим проханням, звертається і до Білого Дому, і до Пентагону. І я думаю, що починаючи з історії ще з Абрамсів, коли нам надавали Абрамси, і він досить глибоко включався в це питання для того, щоб підштовхнути все ж таки адміністрацію до прийняття такого рішення. І в даному випадку він також виконав свою обіцянку, коли ми останній раз з ним бачилися в Вашингтоні десь в липні цього року, чи вже це був початок серпня. Ми попросили, наша делегація, ми попросили якраз таки про те, щоб із цього боку такий, ну я не скажу, що це тиск, да, умовно кажучи, але допомога з цього боку. Ми розуміємо, що останнє слово все одно з адміністрацією, але коли є підписи таких поважних осіб, там не тільки Майк Тернер, як голова розвідки, комітету розвідки, а і Маккол, голова комітету закордонних справ, і Роджерс, голова оборонного комітету, до яких ми також зверталися з тими проханнями. Ось вони підписали, плюс там ще декілька республіканців. І я навіть, ну, скажімо так, спілкуючись після цього з Майком, чув про те, що нібито рішення близьке ми близькі до цього рішення. Ми, принаймні, знаєте, сподіваємося на те, що воно не затягнеться до вже такого остаточного відходу від президента Джозефа Байдена, а все ж таки цього такого фінального акорду і позитивно для нас хотілося б почути трошки раніше. Може, Блінкен його прийняв? Американські СМІ просто сьогодні буквально писали, що нібито вже напрацьовано рішення по передачі, просто зараз уточнюється формулювання, як, куди, ми ж раніше теж надавали свої перелік цілей, то, напевно, такі уточнюється. До речі, от політику, якщо вже про американські ЗМІ говорити, пише, що у Зеленського буде останній шанс переконати Байдена бити американську зброю по РФ під час Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Байдена ще потрібно переконувати? Як вважаєте? Чи вже рішення, в принципі, є напрацьовано? Я сподіваюся, що все ж таки рішення є. Тим більше, що досить багато зараз спливає нібито інсайдів в американській пресі, в тому числі. І той самий Маккол навіть там десь проговорився про те, що рішення близьке до або вже прийнято. Ну і плюс Байден, який вчора, якщо не помиляюся, заявив про те, що йому потрібно це обговорити з своїм колегою з Великої Британії, з прем'єр-міністром Великої Британії, щоб обговорити це питання і, я так розумію, прийняти рішення. Але ж ми абсолютно чітко розуміємо, що Джозефу Байдену не потрібно якісь дозволи від британського прем'єра чи щось його обговорювати. Я думаю, що це просто для
це сигнал нам про те, що рішення буде, але дайте нам час. Я так розумію, що час ось до п'ятниці. Про Британію згадали, така ремарка невеличка від Лені, очільника МЗС Британії, який так само в Києві нині. З його візитом можна пов'язати оцю чергову допомогу, пакет понад 300 мільйонів доларів, здається. Сподіваюся, що ці кошти будуть не останніми, звісно ж, і вони будуть спрямовані на наші потреби, і соціальні, і енергетичну складову. Але в цій частині, чи може, якщо вже так, знаєте, пофантазуємо по-доброму на найближчу перспективу, буде таке рішення, буде надано дозвіл. Ми ж зазвичай зі Сполученими Штатами Америки, з їх рішенням пов'язуємо таку собі ланцюгову реакцію по рішеннях інших країн. Та ж сама Британія, можливо, навіть Німеччина. Чи може це бути? І, до речі, тут теж ще нюанс. От є така теза в деяких експертів, скептиків, неодноразово чув в ефірах, що навіть якщо такий дозвіл дадуть, то це буде не аж надто далекобійна зброя, і росіяни просто перенесуть свої борти, винищувачі там стратегічні бомбардувальники з аеродромів 300 кілометрів, трошки далі. З приводу ланцюгової реакції, я думаю, що так воно і станеться. Більш того, ми бачили декілька разів заяви від різних очільників, від різних офіційних осіб Великої Британії про те, що нібито вони готові дати, дають, а потім вони відкликали свої чи пояснювали якимось іншим чином такі вислови. Тобто я бачу лише одну проблему зараз в тому, що не дають Сполучені Штати. Коли дадуть Сполучені Штати, інші країни знімуть з себе зобов'язання, умовно кажучи, знімуть з себе ось цей ризик, який можливо був би, як вони розцінюють від Російської Федерації, що якщо ви першими надаєте, то ви маєте нести за це відповідальність і якийсь відповідь буде від Російської Федерації. А з приводу сьогодні, з приводу цих далекобійних ракет і їхньої дальності, це гра в обидва боки, тому що так вони можуть кудись перенести, але ж ми розуміємо, що росіяни використовують не стратегічну авіацію, а тактичну авіацію. Тактична авіація також працює на певній дистанції. І одна справа, якщо вона працює на дистанції там 200-300 кілометрів від кордону, і інша, якщо вона буде за 800 кілометрів до кордону. Тобто є ресурс певний, на який вони можуть там полетіти і з якого вони можуть працювати. Тому тут вони можуть пересунути, але не те, щоб далеко. Ну і знаєте, щоб зафіналити вже ці кілька тем, які вони лягають в одну площину нашої роботи з нашими партнерами, все ж таки поговоримо і про власні спроможності, адже палає не перший тиждень і місяць на території Російської Федерації їх стратегічні безперебічні об'єкти, маю на увазі НПЗ, зокрема, там сховища, склади СБК. До речі, останніми днями повідомлення є тривожні для росіян, що в цілі черги вишуковуються кілометрові з заправниками до НПЗ, тому що є вже криза, немає чим заправляти їх, бо горить. І в цій частині можна згадати, як наші вдалі дронові атаки по території Російської Федерації, поки очікуємо на ракети від партнерів, але так само і не зовсім вдалі атаки росіян по нашій території, тому що їх шахеди, а навіть їх ракети, залітають повсякчас на територію інших третіх сторін, да? Інших країн, європейських. Зокрема, так було в Польщі, в Румунії, в Молдові і в Білорусі, до речі. Так у мене питання. Ми часто дискутуємо і просимо партнерів закрити хоча б частково небо, хоча б на заході, да? На кордонах від російських ракет. Тоді, як Білорусь, наприклад, постійно збиває російські дрони, якось мовчить про це, і це не є ескалація, а для європейців це є ескалація. Це рішення може бути напрацьовано? Ну, Білорусь – це фактично частина Російської Федерації, тому вони там… Але це зрозуміло, але паралелі вони чіткі, знаєте. Да. І там небезпека, і тут небезпека. Чому країни ЄС і НАТО бояться? Тому що НАТО. Тому що дійсно вони вважають, що це є прямим зіткненням з Російською Федерацією. Навіть збиття ракети російської над територією України, це вони розцінюють як можливе зіткнення, пряме зіткнення країн НАТО з Російською Федерацією. Але разом з тим, і більш того, коли ми там говорили, умовно кажучи, на столі у нас лежало два запити. Один про надання дозволу бити далекобійною зброєю, і другий про закрите небо навіть над Західною Україною, тільки західною частиною, да, там,
то про перше готові були розмовляти, про друге сказали, ні-ні, навіть не будемо обговорювати про це. Я говорю зараз про американську сторону, тому що Польща каже, ми готові, але давайте, щоб американці прикривали нас у випадку, якщо якась буде реакція від Російської Федерації. На сьогоднішній день я поки що не бачу готовності від Сполучених Штатів. Пане Ігор, дякую вам. Якщо у вас є можливість контактувати з республіканцями, конгресменами, так само після ефіру, будь ласка, виходите і телефонуєте демократам щодо надання нашим далекобійного озброєння. Так, цю тему неодноразово ще будемо з вами обговорювати. Дякую за те, що завітали в студію. У нас був Ігор Чернів, народний депутат України, голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО.